Ігровий день розпочинається з матчу двох аутсайдерів. Сьогодні ми з вами спочатку подивимося протистояння сербського чемпіона із румунським. Відповідно, Червена Звезда з Белграду зіграє проти Корони з міста Брашов. Захисник, який сьогодні грає у другій ланці в парі з Ото Бюро. І ще один момент для нашого екс-хокеїста, і цього разу все в порядку. Із прицілом 1-0 стає рахунок. Борисенко таки закидає з другої спроби. Другої спроби поспіль, відзначаємо ми це. І в форматі 5-4 реалізують цю більшість румуни. 1-0. Корона знов йде в атаку. Добивання шайби вже в порожні ворота стає результативним. І це 2-0. Знов ланка із Павлом Борисенком на льоду відзначається. Але цього разу в ворота сербського чемпіона закидає Баларч Петер. Дуже щільно зараз вибудувалися у власній зоні хокеїсти румунської команди. І навіть на такій тривалій паузі не було куди віддавати передачу. А от зараз пас проходить, є квиток і є шайба в воротах. 2-1 таки стає рахунок. Лунає ось ця приємна сирена зараз для Червені Звезди. Стає дедалі цікавіше. Ще один квиток можна добивати. 2-2 стає рахунок. Нічия вже. Ось так, ось вам Червена Звезда. Прокинулися хлопці у червоному. Гру в середню зону, і зараз знов біля його воріт шайба знаходиться. І зараз вона що? Вона опиняється в сітці воріт. Ось так. Дуже несподівано, навіть здається, що самі румуни не одразу зрозуміли, що вдалося таки закинути, вдалося пробити суперника в цьому епізоді. Жан-Франсуа Планку до власних половин. І ще одна спроба кинути блокується. Зрештою, все одно відбувається невеличкий рикошет. І шайба опиняється за спиною Петра Степановича. Швидке перехоплення в нейтральній зоні. Вихід 3-2. Переведення праворуч. Є кидок, є шайба в воротах. 5-2 стає рахунок. Ось зразкова така контратака. Ось за це саме йде зараз боротьба між Короною та Червеною Звездою. Корона одразу збільшує свою перевагу. 6-2 стає рахунок. Швидка атака на перших секундах. І в нас той таки активний захисник Нельсон Армстронг. Ну а наш поєдинок поки що продовжується 7 хвилин до закінчення третього періоду. Знов Корона в атаці. Борисенко віддає передачу. Рикошет знов на нього. Шайба відскочила. І ще один кидок, який не стає результативним. Потужний кидок Борисенка, влучає він польового гравця. Дуже боляче зараз 16-му номеру Червені Звезди, але атака продовжується, атака стає результативною. Все ж таки 7-3 стає рахунок за 4:49 до фінальної сирени. Ну і, звичайно, хайлайти цього періоду. В ці хайлайти буде включено і ось цей момент. Момент, коли рахунок став 4-7. Момент. Грінцев передачу віддає ліворуч і ледь ще раз не пробивають полця в цьому епізоді. І все ж таки на цьому лунає фінальна сирена, яка фіксує загальну перемогу румунської Корони над сербською Червеною Звездою з рахунком 7-4.